контрнаступальні дії, ми можемо говорити лише обережно і лише судячи так з офіційних повідомлень. У мене питання інше. Як, власне, в Херсоні, на Херсонщині сприймають оці успіхи контрнаступальних дій? Ну, на Херсон, давайте спочатку з Херсонщини. Ну, те, що нам розповідають, в тому числі і військові, люди зустрічають їх з, ну, в кожному населеному пункті, куди вони заходять, зустрічають зі сльозами. Просто це дуже така тепла зустріч. Да, на кожних відео, яке там з'являється з населеним пунктом, бачимо, що місцеві мешканці радіють. Да, ну, тобто, особливо в невеличких селах, цих, які були окуповані доволі довго. І, в принципі, в самому Херсоні ми можемо судити тільки по спілкуванню з нашими друзями, або там по соцмережах люди теж, ну, скажімо, очікують, да, всі очікування. Ну, хоча всі розуміють, що швидкого, скажімо, там броска на Херсон, скоріш за все, не буде. Да, всі розуміють, що бойові дії наступальні — це втрати, в тому числі з нашого боку. І, тобто, але те, що, скажімо, просуваються, наші військові просуваються, да, на Херсонщині, яка нібито от сьогоднішнього дня там ледь не, на думку росіян, не стала частиною Росії, да, ну, це людей дуже піднімає, да, скажімо, їм і настрій, і взагалі, бо ці псевдореферендуми, хоч люди розуміють, що вони не мають ніякої юридичної сили, да, що нікчемні, що вони взагалі ніякі не референдуми. Але все одно у людей, знаєте, в душі була така трошки і тривога, да, і тоска, що росіяни там самі вирішили щось до чогось приєднати. І, але бачать, що Збройні Сили, хоч і трошки запізнені, але беруть участь у референдумі. Путіну доведеться вже як мінімум 7 сіл, які він оголосив начебто територію Росії, доведеться, мабуть, вже вичоркувати зі своїх планів. Вони вже звільнені.